рамках другої національної конференції модератори освітніх реформ у прес-центрі стадіону Славутич-Арена для директорів та заступників директорів закладів освіти міста Запоріжжя та інших міст України розпочала свою роботу окрема зона нетворкінгу. Представники провідного видавництва педагогічної преси та літератури України «Шкільний світ» розповідали про те, як стати автором та яких вимог до публікації потрібно дотримуватися. Досвід Запоріжжя дуже гідно представлений у наших виданнях, оскільки ми друкуємо і досвід, і педагогів, і методистів, і управлінців, буквально всіх ланок освіти. Що я можу порадити і побажати, це просто не боятися відкинути сумніви і надсилати свої наробки. Тому що те, що ми бачимо, коли приїжджаємо безпосередньо, наприклад, у Запоріжжя, що ви дуже талановиті. Це правда, це абсолютно не компліментарно, це просто констатація. Тому що ті події, які відбуваються освітні в Запоріжжі, вони гідні того, щоб про них знала вся Україна. Учасниками фахового спілкування стали переможці, чиї роботи з управлінської діяльності буде опубліковано у педагогічній пресі, а також близько 35 заступників директорів, які виявили бажання опублікувати матеріали з досвіду роботи управлінської діяльності. Заходи, в яких беруть участь педагоги, вони ще долучаються і до обміну власним досвідом. Це не тільки є слова, а це є і роботи, які надають педагоги, в яких висловлюють свої думки, які піднімають проблеми сьогодення і дають саме напрямки і стратегії, як вирішити ці проблеми, які можуть бути шляхи, і ці шляхи повинні бути найкоротшими для того, щоб досягти якісних успіхів і отримати добрі результати. Учасники нетворкінгу ставили запитання, отримували на них відповіді, про які потім, після закінчення заходу, зможуть розповісти своїм колегам. Наш виступ від видавничої групи «Шкільний світ» було запатентовано як співпраця в галузі освіти, ефективні методи комунікації. І ми вважаємо, що цінність цього заходу полягає якраз в тому, що на одній площині зійшлися державні служби, громадська організація, педагоги практики і засоби масової інформації, педагогічна преса, тому що лише так можна обговорювати важливі питання. Ми поговоримо про те, про що можуть писати вчителі, як вони можуть повідомити про свій досвід. Якщо один вчитель пройшов, наприклад, сертифікацію, і в нього є позитивний або негативний досвід про це, він може про це розповісти, і це вже є таким базисом для вчителя, який буде йти наступним. Якщо школа пройшла інституційний аудит, вона може про це написати, вона може написати свої особисті коментарі. Не обов'язково писати, що нам все сподобалось, або це все погано для вчителя. Ми можемо пройтись по позиціях, і вчитель, який буде далі читати, він буде розуміти, що І от ми якраз маємо навчити зараз, як це треба описати, щоб це було доступно, щоб це було цікаво читати, щоб це було актуально. Зустріч стала платформою для відкритого конструктивного діалогу та нових вагомих здобутків.